Пасажир розбив каменем вікно маршрутки. Все через те, що його не пустили в салон. Водій відмовився привозити чоловіка через карантинні обмеження. Всі сидіння були зайняті. За даними патрульної поліції, інцидент стався близько 8 ранку. На місце виїжджав наряд правоохоронців, які провели з бешкетником профілактичну бесіду і склали адмінпротокол. Поліція ще розбирається в деталях події.